25 лютого відзначають ювілей із дня народження письменниці Лесі Українки. Сьогодні їй би виповнилося 145 років. Леся Українка стала класиком української поезії. Головним художнім твором поетеси вважають драму-феєрію «Лісова пісня». Сьогодні навіть Google спеціально створив анімовану картинку «Дудл», із якого можна дізнатися сюжет цього твору. У пам'ять про Лесю сумчани зачитали один із віршів поетеси. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну. То знов таємно, тиха шепотіла. Вона мені співала про любов. Про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов. Те, що давно мені співали мрії.